фракція Народного фронту висловлює щирі співчуття родинам загиблих у авіакатастрофі та під час надзвичайної ситуації в місті Сватове Луганської області. Знаю, що уряд робить все можливе для того, щоб з державного бюджету було виділено з резервного фонду кошти для надання допомоги сім'ям осіб, які загинули та постраждали в результаті надзвичайної ситуації в Сватове.